Черкаські даїшники повернулися зі сходу країни. У 10-х вони там пробули місяць. Брали участь в антитерористичній операції. Зокрема, перевіряли, чи не перевозять тамтешніми шляхами зброю та наркотики. Удома дорожніх інспекторів зустрічали із почестями. Бачила Юля Доброскок. Що стекло було розбито, поміняли вже. Це державтоінспектор Сергій Нінахов біля службової автівки. Так і дісталося під час мінометного обстрілу. Чоловік переповідає, сепаратисти саме атакували поблизу щонайменше двома десятками артилерійських боєприпасів. Тоді просто дивом усі лишилися живі, каже інспектор. Щоправда, один служивий таки дістав уламком незначне поранення в ногу. Ну, так як нам говорили, калібр 82 мм, осколочно-фугасний. Ось вони, герої нашого часу. Усміхнені, вже спокійні, шикуються разом для спільного фото. А ще кілька днів тому вони охороняли схід країни. Були на Луганщині, їздили й до Буремного Слов'янська. Пильнували, щоб тамтешніми шляхами не перевозили зброю та наркотики. Хлопці, ну герої, все, що я можу сказати. Можу тільки ще раз сказати дякую їм. Наші на сході, каже начальство, були майже у спартанських умовах, але жодного разу ні на що не скаржилися. Дійсно, хлопці проявили героїзм, щоденно заступаючи на блокпости поблизу Слов'янська. Там дійсно дуже напружена ситуація і практично були умови наближені до бойових. За мужність і професіоналізм героям-даїшникам подяки та цінні дарунки, а ще премії в 1000 гривень. Такий наказ виконувача обов'язків президента України. Місцеві карманичі обіцяють подбати про збільшення грошової винагороди. Для Доброскок, Роман Буша, Віка новини.